Нам стали відомі нові подробиці щодо скаутського табору на Дніпропетровщині, де у підлітка влучила куля. Організатори походу розповіли про те, що поблизу військовий полігон вони не знали, а місце розташування табору узгоджували з лісниками, про що мають відповідні документи. Ба більше, там, у лісі, в Обухівці, різні організації постійно проводять свої заходи, фестивалі, змагання тощо. Проєкт цього скаутського табору фінансує міська рада Дніпра. Навесні на нього виділили 200 тисяч гривень. Нагадаємо, 15-річний Іван Запотоцький отримав кулю у праве стегно, коли, за його розповіддю, сидів біля намету з друзями. У цей час поруч у селищі Партизанське проходили навчання зі стрільби. Навички відпрацьовували студенти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Хлопцю зробили операцію, загрози його життю немає. Наразі у таборі продовжують відпочивати більше 40 дітей. Звуки були, але це непонятно, що, тому що ми в цьому не професіонали, ми не займаємося ніякими воєнними діями, тому зараз дуже часто грають всякі там пінболи, ну, як-то страйтболи, різні такі ігри безпечні, і такі звуки дуже схожі. В свою чергу зазначила про готовність міської ради взяти на себе фінансування та безпосередньо самолікування дитини. Спілкувалася з мамою, мама трималась стійко, ну і наразі ми з лікарями в постійному контакті.